Мама офігіє. Мама офігіє. Чувак робив татуювання, воно йобнуло, там ми такі, типа, брик. Ну що, робимо далі? Ну давай, робимо далі. Мені здавалося, що якби я була двірником, я би приносила більше користі. Класно, що я можу свою творчість, через свою творчість допомагати якось нашій армії. Взагалі флешдей – це розповсюджене явище, воно відбувається в багатьох студіях, але я побачив, що один чувак, він взагалі з Києва, Гусак його звати, він робить татуювання, але в Лос-Анджелесі. І він провів флешдей один сам. І всі гроші, які йому скинули, він пожертвував на українську армію. І я вирішив, чому б мені не провести такий флешдей, але зі своїми друзями. Я написав об'яву в Інстаграм, що хто вільний, хто в Києві, приходьте на цю подію. Зробив декілька репостів і мені почали писати майстри. Спочатку нас планувалось бути 4, потім 5, 6, 7, 8, 9, 10, ну і зараз нас вже здається в районі 20 людей. Я домовився за приміщення, ну і все почалося. Журналісткою я мала бути, але я стала тату-майстринею. І коли почалося повномасштабне вторгнення, я відчувала себе дуже нікчемно. Мені здавалося, що якби я була двірником, я би приносила більше користі. І потім мій друг вирішив зробити таку ініціативу – робити татуювання і всі гроші відправляти на допомогу армії. Таким чином я знову могла займатися своєю улюбленою справою і відчувати себе корисною Україні, тому що я роблю те, що я люблю і вмію, і тим самим допомагаю якось пришвидшити нашу перемогу. І цього дуже сильно хотілося. Взагалі я з Донецька, і тема війни взагалі для мене дуже болюча вже 8 років. І люди почали писати в соцмережах, що тепер вони розуміють, як було у 2014 році, як себе відчували донецькі. У мене навіть це викликало трошки сльози, тому що так, нарешті нас розуміє вся країна, але я б не хотіла, щоб це було таким способом. Ми жартуємо, що сьогодні Генштаб сказав, що 30 тисяч росіян померло. Я думаю, що ми сьогодні відсвяткуємо, що ми зібрали 300 тисяч гривень. Бо ми вже зібрали десь 270, і я думаю, що за сьогодні якраз і буде 300 тисяч, так, тобто буде юбілей подвійний. Класно, що я можу свою творчість, через свою творчість допомагати якось нашій армії. І ще дуже круто, тому що багато людей приїжджає з різних міст, тобто Харків, Херсон, і це дуже класно робити їм тату. Якийсь, я не знаю, якийсь важливий там, я била камунчик, наприклад, дівчинці з Херсону. Мені запам'яталося, що я робила перше тату для дівчинки. Її перше тату це був от герб України. Я не знаю, це було дуже мило якось. Готово. Клас. Йдемо фотографувати. Да. В принципі, останній прильот в Києві був від мене 800 метрів, це на Лук'янівській. Я чувак робив татуювання, воно йобнуло, там ми такі, типа, брик. Ну що, робимо далі? Ну давай, робимо далі. Коли закінчились ці бомбьошки всякі в Києві, люди сюди прийшли і мені людина каже, я перший раз за 1,5 місяці бачу людей інших.
І коротше, ну я зрозумів, що це великий момент, що людям типа, не вистачає спілкування всякого. У мене дуже багато знайомих, які воюють, тому що в мене взагалі я роблю татуювання, дуже багато чувакам там навколо футболу, там такі спортивні чуваки, спортсмени, і вони всі воюють, а я не воюю, я вдома. І через це типа, я вирішив, що треба теж щось робити, тому що типа, не варіант сидіти вдома, ось моя мотивація. Ну, дивіться, в мене особистий надпис, типу, тому от, його нема в голові. Ну як? Я розумію. Так. Надпис кольоровий або Ні, надпис чорний. Надпис Рисувала. чорний. І якщо можна буде, там колір. кольор додати. Окей. Так, так. А за розміром скільки приблизно? Як ви це бачили, де це? Мало. Мало рука. На руки. На руці. Окей, добре. А це що таке? Перемога, коли Вазелін вже почали робити. А, типу йому спеціально так роблять? Так, так. Я в Тіктоці побачила інформацію про цей івент. От почала слідкувати за однією з тату-майстринь. І от ми зважувались на цей крок. І нарешті я тут лежу. Трошки страшно, але нічого. Живемо один раз. Да. Зараз я буду бити слова з гімну Києва. Оскільки я киянка, я вперше за час повномасштабної війни якраз була 2 місяці поза рідним містом і відчула, що дійсно це частина мене. Якщо так символічно залишу згадку про нього назавжди. Я трошки тобі зараз зроблю, просто щоб ти знаєш, типу, як Хорошо. крапочки такої. Нормально. Нормально? Да. Брат мій якраз двоюрідний, ну, власне, в Азові. Азові? Так, в Ого. Азові, тому Мені подобається, що в нас немає якогось фонду, тобто люди донатять от якимось рахунком, котрий там ми вирішили для себе. Ну тобто хтось Азову, хтось на основний рахунок, от, цей Нацбанка, ЗСУ, хтось повернись живим, там не знаю, фонд притули. Нема такого, що ми зробили фонд, а потім типу пересилаємо гроші. Може, ми трошки собі забрали. Ну, типу, такого нема. може трошки неприємненько просто, але голочка ніжна. Мама офігіє. Мама офігіє. Через пару місяців дізнається десь. А доки ти плануєш тут приходити кожної суботи і бити тату? Думала для себе? Поки ми переможемо, а потім трошки більше. Бо ми вже обговорювали це з ребятами, а потім, я не знаю, будемо збирати на забудову, ну тобто відновлення, на приюти. Ще багато буде на що ми можемо збирати, тому. Але я дуже рада, що ребята мотивовані і ніхто не хоче зупинятися, все приходять. О, це класно. Доки я в Києві, я буду цим займатися. Позаминулий раз ми зібрали 50 тисяч, ми думали, що це дуже багато. А потім через тиждень ми зібрали 30 тисяч. І ми такі, ну ладно, окей. Потім ще через тиждень ми зібрали 52 тисячі. Типу, ну окей, типу. Ну сьогодні, якщо зберемо 30, це вийде у нас 300 тисяч. То кайф. Ну 300 точно буде. Ну якщо буде 320, то треба, щоб потім окупантів теж буде 320. 32 тисячі. Тільки на таких умовах.